Юрій Заблоцький розповідає, що його боротьба за Україну почалася на Майдані під час Революції Гідності. Я вам чесно признаюся, я боявся їхати. І якби, я не наважувався підійти до автобуса і сісти. І якби не мій друг, щоб він підійшов, і мені вже перед ним, чесно кажучи, було трохи встидно, то нарешті наважився і поїхав. Військовий каже, коли в Україні почалася війна, вирішив їхати на Схід. Я обрав добровольчий український корпус правого сектора, і потім в цьому підрозділі я очолював роту вогневої підтримки, і 1820 днів був на війні. Ігор Войцехівський – побратим Юрія Заблоцького. Каже, вони дружать 35 років. Куди він, туди я, куди я, туди він. У нас такий постулат біблійний. Нема більшого вияву любові, як віддати життя за ближнього свого. Оце нас підтримало, це нас скріпляло. І дивлячись один на одного, коли було тяжко, ми один з одним спілкувалися, підтримували. Військові йдуть до музею національно-визвольної боротьби, де зберігають речі, привезені з війни. Серед цих речей Юрій Заблоцький показує карту Донецька та селища Піски. Нею, каже військовий, користувався на фронті. Ця карта могла бути і в старому, і в новому терміналі, вона могла бути в вежі. Це є вежа диспетчерська, яка в січні місяці була повністю вже зруйнована. Очі, які давали інформацію по всьому периметру. Чесно кажучи, найбільше пишаюся, що в моєму підрозділі жодного 200-го. Ігор Войцехівський пригадує, що спочатку його побратим Юрій Заблоцький на Сході впорядковував військові склади. Каже, весь період служби вони спілкувалися. Ми були на відстані десь трошки більше, як 100 метрів один від одного. Він постійно приходив. Ми копали бліндаж, він сам просить, я кажу, слухай, друже, ти ж не в моєму розрахунку, це не твої обов'язки, я буду з вами. Він також захопився артилерію і, як бачите, став командиром роти вогневої підтримки. Я пишаюся, надзвичайно пишаюся ним. Юрій Заблоцький зберіг відео, яке знімав під час бойових дій. Це от прикривається від важкої техніки підступи до Донецького аеропорту. Ось що лишилося з нашої позиції. Село Піски. Це аграрний інститут. Наші очі дивилися, куди прилітають наші постріли. І коли вичислили, то градами просто знесли весь університет. Військовий показує лист, який йому прислала королева Великобританії. Біля Донецька з'явилися флісові сведри, спецформа поштарів Королівської пошти Великобританії. Я написав листа до королеви Великобританії, їй подякувавши, що вона дуже добре дбає за своїх поштовиків, що їхні речі навіть використовуються в такій гарячій точці, як схід моєї країни. І від королеви Великобританії мені прийшов лист. Вона побажала нам перемоги. А ще з передової, розповідає Юрій Заблоцький, привіз колекцію шевронів, серед яких шеврони захисників Донецького аеропорту. Це є майже весь список тих бригад і добровольчих підрозділів, які з самого початку штурмів Донецького аеропорту, по суті, без ротації відстоювали цю позицію. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.